одне питання програм, два питання програмне. Які в нас залишилися, це питання підтримки комунальних підприємств і питання перерозподілу в межах головного розпорядника КОР по програмі призначення професійних та святкових дат. На сьогоднішній день відносно програми, яку ми з вами схвалили, програми підтримки комунальних підприємств, є висновок Департаменту фінансів про розгляд проєкту, програму та надання висновку. Департамент фінансів розглянув проєкт Київської обласної цільової програми підтримки підприємств спільної власності. Ну навіщо ви нам технічний папір зачитуєте? Ми зрозуміли, що він вже є. Давайте перейдемо до питання голосування. Шановні колеги, я зачитаю зараз вам висновок. А ви будете визначатися щодо підтримки, щодо включення цієї програми в зміну до бюджету або не включення. Дайте мені зачитати даний документ. Департамент фінансів розглянув проєкт Київської обласної цільової програми підтримки підприємств спільної власності територіальних громад області і запобігання їх банкрутству в 2016-2020 роках і в межах своєї компетенції повідомляє наступне. Програмою передбачається надання фінансової підтримки та збільшення статутних капіталів комунальних підприємств. Департамент фінансів не заперечує щодо надання фінансової підтримки та збільшення статутних капіталів комунальних підприємств. Оце те, що я хотіла вам зачитати зараз. Шановні колеги, я ставлю перше питання на голосування щодо включення в зміни до бюджету відповідне фінансування програми підтримки комунальних підприємств. Хто за, прошу визначатися. За 49. Шановні колеги, наступне питання – це щодо змін по програмі відзначення професійних та ювілейних дат в обсязі фінансування 84 тисячі гривень в межах головного розпорядника. Хто за те, щоб дані зміни відобразити в змінах до бюджету 2016 року? Прошу визначатися. Шановні колеги, прошу відповідні зміни до бюджету щодо розподілу субвенцій, щодо розподілу субвенцій на житло учасників АТО і дві програми, які ми зараз підтримали, підтримати в цілому. Прошу визначатися. За 62 відповідне рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.